Сьогодні ми відкрили унікальну і ексклюзивну виставку у Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти. Понад 100 дивовижних екотрубинок презентували прилучанам 20 листопада. Незвичайні вони тим, що створені особливими дітками, а саме підопічними центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок». Це виставка організована для того, щоб показати таланти і здібності дітей з інвалідністю, особливих дітей і не менш особливих і унікальних і життєлюбних їх матерів. Керівниця проєкту Марія Ястремська зазначає, шопери виготовлені з екологічних і якісних матеріалів. Це бавовна, це саржа і двонитка. Ми замовляли тканину двох найбільш популярних кольорів – чорних і чорного кольору і натуральну небілену тканину. Використовували у роботі для оздоблення натуральні фарби, які не шкодять дітям, і вони добре тримаються на торбинці і навіть не випираються. Тобто можна прати торбинку і прасувати. Це дійсно така ексклюзивна, унікальна торбинка, яка є дуже гарною, екологічно чистою, зробленою з любов'ю і яку можна використовувати багаторазово. Кожна торбинка – це родинна робота. Турботливі мами навчалися з нуля та старанно кроїли шопери для власних дітей. Швейній майстерності їх навчала жінка з великим серцем і золотими руками Ольга Даценко. Уже 3 роки вона працює в реабілітаційному центрі логопедом, має освіту філолога та швейною справою займається аматорськи. Навички отримала від бабусі, а тепер ділиться ними із люблячими мамами. Я була в захваті від їхньої швидкості опанування шиттям і від якості і добросовісності до цієї роботи. Вони настільки, так знаєте, дуже трепетно відносилися до своєї роботи, яку вони роблять, дуже охайні в роботі, дуже такі організовані щодо навіть того, якщо пообіцяли прийти, то вони сьогодні будуть, якщо не зможуть, вони перезателефонують. І все пішло якось, ви знаєте, як по маслу. Настільки легко було, що це не виникало, труднощів не виникало зовсім. Готові турбинки прикрашали та оздоблювали особливі дітки. Хтось малював квіти, хтось тваринок, а дехто просто фантазував, даючи волю своїм емоціям. Працювали над створенням такого дива у інклюзивній майстерні. Її облаштували у реабілітаційному центрі. А все це завдяки активному залученню грантової діяльності. Цей проєкт під назвою «Інклюзивна майстерня для дітей і молоді з інвалідністю», який реалізовувався на базі Центру реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок», у партнерстві з громадською організацією «Світанок» за сприяння ПРООН і фінансової підтримки урядів Данії і Нідерландів тривав 6 місяців. За ці 6 місяців учасники, відвідувачі інклюзивної майстерні виготовили більше 200 унікальних екотурбинок. Ми залучили до роботи в майстерні 30 діток, які отримують послуги в центрі «Світанок». Залучили до роботи 20 матусь, які виховують особливих діток. До роботи в майстерні було залучені 40 студентів наших навчальних закладів – це професійного ліцею та гуманітарно-педагогічного коледжу. Було залучено 20 членів громадської організації «Фенікс». Ми зробили насправді багато, залучили до цього проєкту багато прилучан, і я скажу, що далі буде ще більше цікавого, нового, креативного, і далі будемо нести добро. Несу добро – назва символічна. Саме так освятили виставку. Марія Ястремська каже, обрали гучний вислів, бо це не просто назва, це лейтмотив реабілітаційного центру. Бо ми щодня несемо добро, надаючи допомогу найвразливішій категорії населення – діткам з інвалідністю. І, звичайно, для екоторби цей слоган, цей лозунг виявився також актуальним, бо кожна людина в красивій торбинці буде що нести? Добро?
Разом із дітками в інклюзивній майстерні незмінно працює Юлія Шитель, голова громадської організації «Світанок». Жінка залюбки допомагає особливій молоді, адже її син також був підопічним центру. Тепер він волонтер, але як і раніше, працює з рештою дітей. 20 листопада Денис гордо крокує імпровізованою червоною доріжкою, демонструє глядачам власний шопер. А мама пишається не лише своїм сином, а й рештою підопічних центру, котрі також творили на тканині. Діти з великим натхненням намагалися відтворити всі свої роботи, доробити обов'язково до кінця, щоб десь там якісь лінії довести, знаєте, щоб була робота завершена. Діти, кожна дитина в нас малювала, мами допомагали, шили, деякі дітки наносили принти. І ви знаєте, для наших дітей от дана виставка є впевненістю в подальше, тому що от особливо, коли дитина пройшла по червоній доріжці, це не одне, що сидимо ми в майстерні, позаймалися і відпустили додому, а дитина пройшла перед глядачами, перед великою кількістю людей, і дитині це дуже-дуже до вподоби. Ця виставка не лише про екологію чи творчість, вона про єдність, підтримку та силу. Саме така атмосфера панує у інклюзивній майстерні реабілітаційного центру «Світанок». Ми цим проєктом створили унікальне середовище прийняття і підтримки для дітей і молоді з інвалідністю. Ми створили середовище творчості і натхнення для матусь, які виховують особливих дітей. Ми створили платформу для спільнодії молоді з інвалідністю і нормотипової молоді. Ми створили затишну майстерню, де створюється унікальний екопродукт, який, я переконана, допоможе привернути увагу нашої громадськості до проблем і потреб осіб з інвалідністю. Особливі прилучани готові поділитися частинкою добра і з іншими містянами. Саме тому охочих придбати таку екоторбинку чекають у стінах Прилуцької центральної міської бібліотеки. Виставка триватиме до кінця грудня.